Всім привіт! Сьогодні на огляді такий цікавий ліхтарик від компанії Philips. Philips бренд, який фактично не потрібно рекламувати, за нього розказувати, всі за нього і так знають. Ось так. Замовляв його на сайті AliExpress, приходив в такій коробочці. Куча наклейок, навіть от стерстеж захисне покриття можна ввести цей код і перевірити, чи це є автентичний товар. Ну, відповідно, за такий прайс, який його купив, я це перевіряти не буду, виглядає все достойно. Гарний друк на коробці, тобто, ось так. Покажу, що було ще в коробці, ну, окрім пакування самого ліхтарика, були ось такі речі. Так, це, я так розумію, щось гарантійне, тобто нам не потрібно. Це є на китайський мануал, тобто відповідно теж в ньому немає ніякої інформативності. Ну і небрендований кусочок кабелю. Наголошу, Type-C, тобто ось тут вихід Type-C. В комплекті маленький, ну він не зручний, звичайно, якщо заряджати, але є. Ось так. Ось так виглядає сам ліхтарик. Він є досить компактний. Його висота... Зараз ми прикинемо. 12,5 см орієнтовно. Тут діаметр... 3 см, 2 мм. Ось так. Корпус, наголошу, пластиковий він. Акумулятор в нього 18650. Виробник заявляє ємність його 1200 мАч. Вага 75 грам. Потужність ліхтарика максимальна 3 Вт. Є декілька режимів, я зараз більш детально про них розкажу. Так, по візуальному вигляду розказав, такий компактний, зручний. Ну, в рукавицях він досить такий слизький. Але якщо без рукавиць взяти в руку, тобто вхват, він супер. Кнопка на зручному своєму місці. Раз більш детально розкажу про режими. Так, заряджається він, як я вже показував, через Type-C. Ось тут запихаєте Type-C. І заряд відображається, от світиться кнопочка. Ось. Світиться кнопочка, що він заряджається. Виробник заявляє, на максимальному режимі він може світити 260 хвилин. Тобто це... 4 з копійками години. Тобто досить багато. Досить багато. Час заряджання не заявляє, але заряджається він, отут можна почитати на ньому, я так розумію, з потужністю 2,5 Вт. Акумулятор на 1200, ну, буде достатньо довго заряджатися. Так, ми це захисне пробуємо забрати. Ось. Ось так сам діод виглядає. І ось тут, та, тут пише 2,5 Вт. Модель SFL1235. Ну і значок бренду Philips. Ось так. По режимах. Досить зручно. В нього є, ось зараз покажу. Включаєте раз, натиснувши, це максимальний режим. Максимальний режим. Ще раз натиснувши, це фактично мінімальний режим. І ще раз він виключається. Ось так. Це просто режими натискання кнопки. Є, якщо двічі натиснути, тут є режим SOS і стробоскоп. Флеш і, ну, режим флеш і SOS. І стробоскоп такий. Так, натиснувши ще раз, він виключається. І третій варіант режимів, це типу є як дімер. Ви зажимаєте кнопку. Ту ж саму, тут взагалі тільки одна кнопка. Зажимаєте, він автоматично зменшує яскравість. Оце до мінімального він зменшив, показав, виключили. Знов зажали. Відповідно, зменшується яскравість. Так, по самій потужності, ну, тобто 3 Вт досить добре світить, ну, тобто звичайний кишеньковий фактично ліхтарик, тобто це не є якийсь там спеціалізований, але для побутових потреб він є
Дуже класний. Треба буде затестувати, скільки це реально він тримає. Але на Аліекспресі в час розпродажу його можна було купити там взагалі за декілька доларів. Ну, я вважаю, що це дуже хороший варіант. З Type-C зарядкою, тобто вже сучасно ви можете мати вже і на iPhone, і на Android, і на ліхтарики один вид зарядки, тобто Type-C. І буде вам зручно. Ось так, по суті все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.